Давайте зберемо і включимо, попробуємо навантажити. І вмикаємо. Ток медленно потік по проводам. Воно є вверх ногами. Прийдеться розвернути. Видно тест. І каже, що буде ура через 7 секунд чи 8. Файно. Тільки розверну, щоб було краще видно. Отже, вмикаємо повторно ще раз. Самі швидкі можуть побачити, як побігли електрони по дротах. Ого, навіть не знав, що в мене така напруга. Дає час одуматися і виключити при потребі. 242 вольта вхід, 220 вихід. Точність в такого стабілізатора бешена. Я не хочу вгадувати, з якою точністю він працює, але очевидно, що імпульсна технологія на тих частотах дасть вам мінімальні допуски, напевно, чи не піввольта, чи вольт. Що тут зараз зробити, потрогати? Навіть не знаю. Треба взяти все ж таки товсті дроти, попробувати його навантажити, перевантажити. Ну і можна осликом подивитися, що в нього на виході. З навантаженням чи без. Давайте спробуємо. І так, вмикаємо повторно. Навантаження в нас буде калорифер з двома режимами. Температуру побачив, запуск, пішли. Є. Один канал жовтий, це є вхідна напруга. Другий канал синій, це є вихідна напруга. Відповідно, можна побачити, що зміщення по фазі практично відсутнє, а піки згладжуються. От видно, синій канал вихідний, синус гарний. Тоді як жовтий канал, міська мережа, має зрізані піки. Це те, про що я згадував, що високочастотні перетворювачі дозволяють вирівнювати навіть такі речі. Він собі нарізав, на дросель накидав, потім фільтр зрізав і маємо гарну і правильну форму. Зараз в нас навантаження йде, так, верну в 0 мілівольт, щоб накладалося. Зараз в нас навантаження 538 Вт. Вмикаю більше навантаження, і ніхто цього навіть не замічає. Фактично змін при зміні навантаження по формі сигналу немає. На холостому ході, звичайно, буде аналогічно. Малює він фактично ідеально. Нема до чого домахатися. Отака красотулічка. Я в захваті. Не знаю, що більше сказати, навіть мені трохи шкода, що мені такого не треба, а з іншого боку, єдиним мінусом даного пристрою може бути його ціна. Штука доволі дорога, якість не може бути дешевою, відповідно, хто хоче рішення своїх проблем, той повинен платити, інакше не буває. Принагідно, можна пошпортатись в меню. Вау, українське меню, це заслуговує поваги, приємно. Вхід-вихід, можна щось робити більше-менше, гірше-ліпше. Допуски 5%. Ну, я не буду напрягатися тими речами, це ви собі можете в інструкції почитати, або вам розкажуть на семінарах. Моє завдання – показати то, що під кришкою, то, що вам не покажуть зазвичай розробники на кожен день. Чуть не забув. Струм холостого ходу кванта 7-кіловатного, 2,2 ампера. Щось дофіга, по-моєму. Ні, поміряю в розрив, це якась фігня, не може бути. Щось мені не сподобалося виміри кліщами, а ну давайте попробуємо в розрив. Старт біля ампера, інвертор ще не запустився. Треба почекати пару секунд. Він там, по-моєму, чи 5, чи 7 секунд відраховує. Та ні. Ось він є, 2,2 ампера, струм холостого ходу. Все чесно. Я, чесно кажучи, здивований. І навіть не знаю, що сказати. 2,15, 2,16, 2,22. 100 з копійками міліампер кліщики брешуть. А зі струмом виходить все набагато цікавіше. Але якщо використовувати голову по призначенню, то можна розібратися із тим. Отже, маємо змінну напругу. 220 вольт на синьому каналі, на жовтому каналі в нас висить шунт, це є опір, міряв ЄСР метром, щоб точніше було, 6,4 Ома маємо. Як бачите, напруги на шунті нема, тобто споживання немає. Вмикаю автомат, появляється в нас струм. Видно, що форма струму не синусоїдальна. Зараз буде запуск за 3, 2, 1.
Оп, струм запустився, інвертор. Відповідно, пішло споживання струму. Тепер ми бачимо, що в нас РМС-ка получається 11,6 вольта. І якщо математично провести розрахунок, то можна зрозуміти, що реальне споживання пристрою з запущеним інвертором получається 21 Вт, а без запущеного інвертора, коли працює тільки імпульсний блок живлення і вентилятори, 3,5 Вт. Ось вам парадокси сучасної цифрової техніки, коли струми не лінійні, коли споживання йде імпульсне. Ось так воно виглядає на осцилографі, і хоча кліщі і в розрив ми перед тим бачили 2 ампера, по факту споживання зовсім інакше. Тому не дайте себе обманути, використовуйте голову по призначенню. Ось так гарно видно, як не співпадають струм і напруга на змінній напрузі. І видно, що споживання є імпульсним, тобто інвертор споживає нерівномірно, а тільки тоді, коли йому потрібно. І через це виходять такі кінські, здавалось би, похибки і незрозумілі на перший погляд результати. На тому кланяюсь, ще хіба попробую його якось перевантажити. Але тут я не зроблю, бо мені просто ввід на будинок не дозволить. В даному випадку показав автоматичне виключення і запасу енергії на блоці живлення вистачає, щоб запаркувати ту всю систему і БГТ-шок, і ГБТ-шок. Готуюся включити ту вундервафлю. Перше, що кинулося в очі, клемники якісні, класні, але зажати дріт без обжимки, без гільз, без клем фактично проблемно. Якби хотілося б більше шайби. Я знаю, що так не можна, але ви знаєте, в якій країні ми живемо, тому якось так. Треба підключити осцилограф. Ага, ясно, понятно. Підключити осцилограф нам треба. Це буде наш тестовий стенд. Ось такий, щоб як буде йти білий дим, щоб було гарно видно. Від нам дозволяє розвинути до 10 кВт. Чувак десь на заправці, напевно, вкрав собі зарядну станцію. Судячи по тому, що карточка приклеєна. Так що, якщо вам треба зарядні станції, їх є де демонтувати. Будемо заряджати тролейбус. Ось цей тролейбус, він є на зарядці 7-кіловатним. І додатково нагрузимо феном, щоб побачити перевантаження. Зараз то все скоренько підключаємо. Слухай, а в нас же ж заземлення ніби не було. Ми два дрота тільки підключали. Вона буде заряджатися? Це ж нормальна машина. А, ну тоді питань не є. Стенд запускаємо. Дивимося, що ми тут маємо. Жовтий – це вхідна напруга. Видно, зрізані піки вже є. Синя – це буде вихідна напруга. 3, 2, 1. Є. Вже видно, що виправив піки. Видно, причому тут навіть трошки зміщення видно по фазі. От він якось так собі править. І чую, включилася зарядка. 30 ампер пішла потужність. 6,8 кВт. Це фактично номінальна. Як чуєте, він ще вентилятори навіть не включив. Гарно видно, дуже гарно видно, як міська мережа просіла, а виходи сині залишилися піки без пошкоджень, без завалів. От прекрасно видно. Дуже гарно видно зараз якраз цей момент. О, як він править. Як він править синус. Правда, напроти завалу міської є невеличкий горбусь тут, але це дрібниці. Причому він тільки на спаді, на фронті немає. Дуже цікаво. Ось так воно виглядає. 30,4 ампера, 6,8 кВт при нормі 7. Тобто ми його навантажили умовно на 98%. Давайте будемо його перевантажувати. Це буде трохи шумно. Так, щоб ви бачили ще і його. Беру фен, він має різну потужність в залежності від навантаження. І вмикаю по черзі максимальні оберти, 7 кВт. Тепер включаю нагрів тена, 8,5 кВт і йому хоч би що. Так само зверніть увагу на форму сигналу, синус залишився ідеальним, перевищений. Не засік я скільки часу, зараз будемо дивитися. Робимо повторний запуск. Зарядка вже пішла. 30 ампер маємо, 6,8 кВт. Запускаю таймер і вмикаю фен одночасно. Опа! Дивимося, що відбувається. Бачимо перевантаження. 8,5 кВт на 7 кВт-ному. 6 секунд він потягнув. Давайте зменшимо навантаження. Іде автоматичний перезапуск. Пішов автоматичний перезапуск. Зарядка стане сама, вона стає. Ще один дубль з малим перевантаженням.
На вантажні 6,8 кВт, форму сигналу бачимо, таймер на готові, включаю фен на мінімальну потужність. 7,5 кВт час. Засікаємо час. А він не спішиться відключатися. Навантаження 118%. А що в нас з струмом? 32-33. Ми його міряємо по виходу. Але ми міряємо на машину, він не враховує розетку окремо, тому ми не знаємо струму фену. Він холодний, тобто, понятно, коефіцієнт поясної дії 98% має бути холодний. 61 градус. Піднялася температура, вентилятори, по-моєму, ще не включені. Вентилятори включені, просто їх на фоні вуличного шуму і фену не чути. Вентилятори вже запустилися. А от і видно, температура впала. Поки що ми маємо 2 хвилини, 3 хвилини фактично. 7,5 кВт він тримає. Нагадую, кліщі тільки на машину, вони не міряють фена. На жаль, так вийшло. Дивимося струми тут. Це круто. Чому різні струми? Тому що різна потужність. Підйом напруги здійснюється за рахунок збільшення струму. І навпаки, якщо, наприклад, у вас напруга буде завищена по входу, то споживання струму по входу буде меншим. Це нормально, і це є, до речі, причиною частих звертань по гарантії зі стабілізаторами робочими, коли у вас гнила лінія. Тому що при зростанні навантаження по входу стабілізатора зростає струм і просто відбиває автомат, лінія не тягне. Це той момент, коли стабілізатор на гнилій лінії вам не допоможе. Тобто, якщо лінія буде мати просадку з ростом навантаження дуже велику, воно буде усугаблять. І відповідно у вас вийде так, що спрацювання автомата не дасть використовувати стабілізатор. Коротше, він не напрягається, він собі працює. Пройшло вже майже 5 хвилин. Я думаю, 20 хвилин заявлених виробником ми чекати не будемо. І так зрозуміло, що воно заявлені параметри має, вас тут не обманюють. Давайте тепер перевантажимо його трошки більше. Включаємо фен на більшу потужність. 7,7 кВт. Скільки він витримає? Робимо ставки. Він працює. 7,7 кВт він тягне. Скільки це є? Виключився. Я в захваті. А тепер настав час офігітельних історій. Як то часто буває в реальному житті. Проводка гнила, електрик п'яний. Відповідно, може щось іскрити, замикати і так далі. Що ми робимо? Це наше навантаження фен. І воно іскрить. Дивимось, як він собі працює. Так, я його там продрочую і, в принципі, ніяких аварій, нічого, стабілізатор собі працює. Тепер історія цікавіша. А що, якщо проблеми на вході? Ось тут ми маємо таку неякісну розетку, і воно буває собі іскрить. Десь приварилося мені. Хочу, щоб поіскрило, і не дуже мені вдається. Зараз ще попробуємо. Як мінімум, він не згорає. І це вже добре. Перезапускаюсь. Так, автоматичний перезапуск. При іскрінні якось воно себе так веде без особливих проблем. Тобто при навіть короткочасному пропаданні він не виключається. О, коли було якесь інше, не перевантаження, а пропадання, спрацьовує захист. Причому цей автомат відбиває не по струму, а його відбиває електроніка, процесор. Тобто цей автомат здвоєний, друга частина – це електромагніт, керований за допомогою процесора. Відповідно, якщо щось не подобається стабілізатору, то він відбиває не по струму, а по захисту. Тут же автоматичного перезапуску не буде, тут же треба вручну вмикати. Але це, напевно, правильно, коли він розуміє, що щось відбувається критичне, щоб ви могли проаналізувати ситуацію, а вам не згоріла хата. Тому що якщо його просто обесточити, то відповідно буде автоматичний перезапуск. І якщо я правильно розумію, ця штука є невбиваєма, тобто пошкодити її в рамках правил експлуатації практично неможливо. Щоб у вас там було, не було з навантаженням чи з входом, воно свої функції виконує, додаткових захистів для цього девайсу не потрібно. Ну і бувають в житті ситуації різні. От включилось наше навантаження. Буває, ви виясняєте стосунки з сусідом. І навіть ось такий момент. Ого, перевантаження не було, він навіть не встиг відключитися.
Може йому помогти? А, він бачить навантаження і не спішить відпрацьовувати. Тобто замикання не таке вже й коротке. Вихідна напруга занижена. Ага, він відключив навантаження. Був перезапуск. Ну це вже, погодьтеся, такі доволі екстремальні моменти. Так робити не можна, але поки ніхто не бачить. Він таки відключає, бачить якийсь нештатний режим і йде в перезапуск. Це, напевно, добре. Він вміє працювати реверсом. Тобто, якщо у вас сонячна станція, і на виході стабілізатора є сонячна електростанція, генерація буде через нього вливатися в мережу в штатному режимі. Це передбачено заводом. І це, як на мене, досить крута функція на даний час. На тому крапка. Добре то чи зле, думайте самі. Я, як я вже казав 3 рази, штука цікава. І мені навіть шкода, що мені такої не треба.